У Слов'янську відбувся відкритий чемпіонат обласної спортивної школи дзюдо. Організатори не очікували на таку велику кількість учасників. Дві спортивних зали, здавалося, луснуть від кількості гостей. Ми не чекали, що стільки приїде спортсменів, порядка 400 чоловік. Ще точно не почитали, але дуже багато. Плюс батьки. Плюс батьки, да, з трьох областей спортсмени – Донецька, Луганська і Харківська області. 371 хлопець та дівчата 2002 та 2005 року народження змагалися за першість. Болювали за спортсменів батьки, бабусі та дідусі. Дві перемоги і поразки. От такі успіхи в нас. Надіємося на краще. Ну, ми всього второй раз участвуємо, а там видно буде. Ожидаємо, щоб сильніше став, натренувався. Дух, мораль, а потім вже фізичне виховання. Головне – духовне виховання. Поруч з радістю перемог на татамі можна було побачити і сльози поразки. Емоції переливалися через край і у дівчат, і у хлопців. Я йому давав установки на будуще, щоб він не огорчався, і щоб це йому придало нових сил і старань в дальнейшем, щоб не проігрувати. Ну, який ти вивод зробив? Буду добре тренуватися і буду побіждати. Змагання тривали більше 7 годин. Кращі судді Донеччини та Луганщини визначали переможців. Юні спортсмени здебільшого задоволені змаганнями, але мають пропозиції та побажання щодо організації. Мікрофон би ще. От мікрофон, якби були, було б краще, то і суддям напрягати свій голос. Орати треба. За підсумками, перше місце в командному заліку здобули слов'янські спортсмени. Вони показали себе якнайкраще, завоювавши 8 перших місць. На другому місці – спортсмени Краснолиманщини. Команда з Харцизька стала третьою. Тепер на спортсменів очікує змагання за Кубок Донеччини. Чемпіонат відбудеться 22 лютого.